А ви давно були в супермаркеті? Заходячи в магазин за продуктами, чи замислювалися ви над тим, а чим харчувалися наші пращури? І не лише бабусі з дідусями, а й ті, що мешкали тут тисячі років тому. Якщо тобі цікаво дізнатися про найвживаніший продукт тисячоліть, Залишайся зі мною, і я не лише розповім про нього, а й покажу. привіт! Я Вітко з країни Аграрна Україна. Не гаймо часу, полетіли. На прадавніх полях. Якби ми заглянули в глибину віків і подивилися на поля, то мало чого могли б з того побаченого впізнати. Не було там ні кукурудзи, ні картоплі, ні соняшнику, ні навіть жита. Проте злаки були. Саме вони є найдавнішими культурними рослинами, з яких виробляються продукти першої необхідності протягом тисячоліть. Крупи, будівельні матеріали, волокна, дикорослі злаки – то є корми для худоби. А найдавнішою з відомих злаків є полба, двозернянка, прадавня пшениця, яку зараз називають дикою, також відома під назвами напівполба, емер англійський, спельта, віталій фаро. Це врожайна зернова культура використовувалася в їжу ще за часів неоліту, а це 12 тисяч років тому. Полба була однією з перших одомашнених культур на Близькому Сході, в Азії, Північній Африці, знайдена в усипальницях фараонів, в Ефіопії та Європі, зокрема у трипільців. Вчені вважають, що географічною батьківщиною полби є родючі землі Середземномор'я, Ізраїлю та Вавилону. В Україні найвідоміша знахідка виявлена у Чернівецькій області. В Тернопільській області знахідка відноситься до часів Бронзового віку. Натомість Північна Америка її побачила на початку 1060-го років, Канада лише у 1812 році. Величезні за площею поля були суцільно засіяні невибагливим колоссям. Їх не міг поламати дощ, а зерна не обсипалися навіть сильними вітрами. Двозернянка посуху та холодостійка, витривала до грибкових захворювань, таких як стеблева іржа, яка поширена на вологих територіях. Полба характеризується швидким визріванням, непримхливістю, добре зростає на будь-яких ґрунтах, чорноземах, на глині, під самою тайгою і на торфяниках. У Карпатському регіоні полбу вирощували до середини 50-х років ХХ століття під назвою оркіш-лускниця. У словацькій частині Карпат ще й у 80-ті роки її використовували поряд з ячменем для логази, здавна відома галицька каша з цільних зерен. Оскільки її зерна щільно обгорнуті захисною лускою, проблематично піддаються обробці і лущенню. З них практично неможливо отримати дрібне таке хлібопекарське борошно. Для того, щоб зняти плівку, зерно товкли у ступі, просівали знову, товкли, а щоб краще облущувалося, зволожували, знову товкли і так доти, доки зерно не залишиться без плівочки зовсім. З таких круп варили кашу з молоком, солониною, молоком із конопляного сім'я, супи, цілющі відвари, кисілі, їли з маслом, олією, салом, а може й пісну. Полба рекордсмен за вмістом білка – 30%, коли пшениця – до 14%. Через таку концентрацію білка вона має горіховий присмак. Аж 18 амінокислот, вміст клейковини до 54%. За її цінність її називають чорною ікрою серед злаків. Страви з полби можуть лежати в основі дієтичного раціону. Особливість полби в тому, що її корисні речовини в рівній мірі розподілені як у волонці, так і в самому зерні. А це означає лише те, що при будь-якому помолі зерно не втратить своєї цінності. Щільна оболонка зерен є багатим джерелом грубих харчових волокон, клітковини. Вона поліпшує травлення, видаляє зайву рідину з організму, а як наслідок зникають набряки і важкість. Рослинні білки насичені амінокислотами і складні вуглеводи довго засвоюються і не викликають різкого стрибка глюкози в крові, як це робить цукор. Тим самим забезпечує тривале почуття ситості. Поговоримо про хвороби? Або ні, краще поговоримо про здоров'я. Регулярне вживання полби в їжу сприяє швидкій нормалізації рівня цукру в складу крові, зміцненню імунітету, поліпшенню роботи ендокринної, серцево-судинної, нервової, репродуктивної систем, а ще у великій мірі знижує ризик розвитку інфекційних, онкологічних захворювань і анемії. Сприяє загальному зміцненню імунної системи. Це через те, що в її зерні багатий вміст важких розчинних вуглеводів та мікополісахариди. Яке слово я вивчила. Гей, ну гаразд, кажете ви, якщо вона така чудова і прекрасна, чудодійна, лікувальна, то чому до сих пір нею не завалені полиці магазинів?
Її масове виробництво невигідно для більшості виробників. Пам'ятаєте, її зерна щільно обгорнуті захисною лускою та мають ламкий колос, тому вона не лише важка в обробці і лущенні, а й зборі. За прямого комбайнування цю пшеницю збирають колосками, що і є основною перешкодою на шляху до широкого її впровадження в культуру. Особливість цього жнивного процесу в тому, що не можна затягувати з комбайнуванням. При дозріванні велика кількість колосків ламається і просто опадає на землю, а звідти її вже не дістати. А в епоху технологічного процесу якось це не гоже руками то все робити, дорого обійдеться. Тому протягом багатьох років фермери продовжували селекцію пшениці, яка володіла найбільш приятливими характеристиками, такими як простота збору врожаю, висока врожайність. Так новий вид пшениці почав домінувати. І золотисті колоски з крупнішим насінням набагато простіше збирати. І зберігати, і транспортувати, і обробляти, і випікати. Тому полбу, яку вирощували ще трипільці, перестали культивувати в часи колективізації, тому що вона була непридатна для збирання комбайном. От в СРСР полби як офіційної сільськогосподарської культури не існувало, а от в царські часи її дуже цінували. От хто знайомий з творчістю Пушкіна, в його казці про попа і робітника його балду, про неї згадується як їжу богатирську. Пішов піп шукати собі робітників. І зустрічається йому балда. Что, батька, так рано поднялся? Нужен мне работник. Буду я служить тебе славно, усердно и очень исправно. В год за 3 щелка тебе полбу. Есть же мне давай вареную полбу. І працює він сумлінно і віддано, все робить, і всі нам любуватися не можуть, і всі в захваті, і все, але тільки одна біда, приходить час розплати, 3 щелбана. І хоче здихатися від нього піп і посилає. Так наешься ты своей полбы. Собери-ка чертей, оброк мне полный. Пітливий наш персонаж справився, адже він наївся варену полбу, все поробив, вернувся, дав щелбани і попу капець. Тож розумний чолов'яга їсть що? Полбу! Також полба згадується в Одіссеї Гомера, в Біблії. Про лагазу писав і наш Іван Франко. Мода на екохарчування дає поштовх до розвитку вирощування плівчастих пшениць. В Україні вони ще в обмежених кількостях і лише у невеличких фермерствах, які спеціалізуються на виробництві органічної продукції. А от в США вона вирощується як спеціальний продукт, поширена в Ефіопії, на півдні Аравії, є в Марокко, Індії, Туреччині, Вірменії, Азербайджані, Дагестані, Татарстані, Закавказі, Іспанії, в Карпатських горах, Албанії, Швейцарії, Італії. Сподобалося? Тоді подобаєчка. Пока-пока. А ти коли-небудь замислювався, заходячи в супермаркет, над тим, а чим харчувалися наші продукти?